Почну з трудової міграції за кордон. Це питання зараз перебуває у фокусі суспільної уваги. Ця проблема далеко не нова, але сьогодні вона загострилась. Зараз за межами України працює кілька мільйонів наших громадян. Фахівці говорять про 10% економічно активного населення України. З такою ж проблемою зіштовхнулися наші найближчі сусіди з Польщі, Румунії, Балтії. Глобалізований світ сильно розширив можливості для працевлаштування за кордоном. Але ж Україна зараз особливо потребує своїх громадян. Реформам, які почав уряд Арсенія Яценюка, лише 4 роки. Наші польські і балтійські друзі починали цей шлях у 90-х і йшли до вступу в Євросоюз за 10-15 років. Ми перебудовуємо економіку в принципово новому для України режимі, в режимі зони вільної торгівлі з Євросоюзом. На цьому старті потрібні руки і мізки. Паралельно ми стримуємо російського агресора і боремося за повну економічну незалежність від нього. Тому треба сповільнити процес трудової міграції за кордон і створювати умови для повернення співвітчизників. Інакше Україна втрачатиме трудовий ресурс для економічного зростання, втрачатиме свій шанс. Разом з тим, наші трудові мігранти щороку вливають в економіку країни мільярди доларів і є основними інвесторами нашої економіки. Користуючись цими грошима, Україна має витрачати їх в тому числі і на облаштування сімей українських трудових мігрантів на батьківщині, тут, вдома. Багато питань і проблем трудових мігрантів залишаються невирішеними. Цілісна державна політика щодо цих громадян практично відсутня. Закон про зовнішню трудову міграцію є рамковим і здебільшого не працює. Фракція Народного фронту закликає парламент і уряд повернутися обличчям до трудових мігрантів. Я звернувся до прем'єра з пропозицією створити єдиний центр для реалізації державної політики щодо трудової міграції. Те єдине місце у виконавчій владі, куди б стікалися ідеї, вимоги, скарги і був зворотній зв'язок. Куди б трудові мігранти, а надто їх родичі, могли звернутися. Той центр, з яким би комунікували парламентарі, консули, іноземні дипломати і міжнародні організації. Зі свого боку, фракція «Народний фронт» започатковує такий центр у Верховній Раді. Ми ініціюємо створення міжфракційного об'єднання, щоб почати формувати законодавчу основу для реальної державної політики у сфері зовнішньої трудової міграції. Прошу колег долучатися до цієї справи.